Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 серпня. Сьогодні у випуску. Між Великою і Малою Рибицею відремонтували 4 кілометри дороги. Квартал «Фест» зібрав у Підопригорах 100 тисяч глядачів. 100 днів президентства. Що сумчани думають про перші кроки глави держави? Підготовка до опалювального сезону, будівництво біля першої гімназії та безпечність баштанних культур. Ці та інші теми посадовці обговорили під час апаратної наради при міському голові. Перше питання апаратної наради – опалювальний сезон. Суми теплоенерго звітує про 90% готовності. Планові роботи тривають. Ми продовжуємо плану заміну теплових мереж, заміну запірної апаратури компенсаторів. Також виконуємо ремонтні роботи, як обладнання ДЕК, ДКТ, ДКТ і МНЕ. Цілі все маємо виконувати до 300-ї суми теплоенерго, де вчасно готові до опалювального сезону. Не припиняють підготовку і в котельні північного промвузла. Представники котельні готують документи до НАК «Нафтогаз» щодо реструктуризації боргу за паливо. На цьому тижні разом із заступником міського голови планують візит до Мінрегіонбуду. У департаменті соціального захисту проводять виплати до Дня Незалежності України. 20 дітей, батьки яких загинули в АТО, отримали виплати по 2 тисячі гривень. І син братушка Олексія також отримав 2 тисячі гривень. Крім цього, за рахунок державних коштів йому виплачена компенсація на придбання житла. Також 76 осіб з інвалідністю внаслідок АТО отримали до Дня Незалежності по 1000 гривень. По 1000 гривень родини учасників АТО отримують і до Дня міста. Управління захисту прав споживачів спільно з інспекцією благоустрою міста Суми провели моніторинг точок продажу баштанних культур. Було видано п'ятьом суб'єктам господарювання 20 реєстраційних карток на розміщення об'єктів сезонної роздрібної торгівлі баштанними культурами. Спільно з управлінням інспекції з благоустрою міста було проведено моніторинг даних об'єктів торгівлі. На момент обстеження пропрацювало 15 точок. На всіх 15 точках були присутні лабораторні висновки, видані 700 державної регіональної лабораторії на правовій кабіні. Ще 9 яток не мали дозволів на торгівлю та висновків лабораторних досліджень. Порушникам загрожує штраф до 1700 гривень. Напередодні Дня знань у школах проводять збори батьків-першачків. Навчання, аби працювати за вимогами нової української школи, проходять педагоги. Втім, є і проблемні питання, зокрема, будівництво біля першої гімназії. Об'єкти містобудування змінили юридичні назви, змінились особи, що проводили ці роботи. Наразі встановлюється, хто саме проводить ці роботи і чи є це капітальне будівництво. Зверталися листом до поліції для встановлення суб'єктів, для того, щоб була можливість у нас провести відповідно до порядку заходу державного контролю. Наразі досі документи на початок не вручені жодному, бо ми можемо встановити, хто саме. З'ясовую, якщо вам поліція не допомагає, ми в службу безпеки звертаємося. У нас не може так бути на території України, є власність, є будівля, і ніхто не знає, чия вона. І ще на території школи знаходиться. І всі повинні знати, друзі, якщо ви побудуєте щось незаконно, вибачте, воно буде демонтовано. Вирішити проблему міський голова вимагає до початку навчального року. Перший дзвоник у Сумах пролунає у понеділок, 2 вересня. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Якісна дорога між селами. Коштом обласного бюджету відремонтували автомобільний шлях між Великою та Малою Рибицею. На 4 кілометри дорожнього покриття пішло 4 мільйони гривень. На цій ділянці вперше на Сумщині застосували технологію поверхневої обробки. Про результати далі. Рівна і надійна дорога між Великою та Малою Рибицею у Краснопільському районі з'явилась менше місяця тому. Ініціювали проведення робіт місцеві фермери. Вона була построєна в 95-му році, а в 2010-му була відремонтована. Тобто кожні 10 років треба ремонтувати, щоб їздити.
На прохання аграрії відремонтувати дорогу в обласній адміністрації відгукнулись одразу, розповідає Володимир Дудченко. Адже фермери активно працюють над розбудовою місцевих доріг. За останні 10 років товаровиробники виділили на ці потреби 40 мільйонів гривень. В прошлому році, 18-му, агрофірма «Псьол» і фермера Миропільської територіальної громади вложили 13,5 мільйонів у розвиток доріг. На 4 кілометрах місцевої дороги коштом обласного бюджету провели поверхневу обробку покриття. Зроблено вирівнюючий шар, нижній шар вирівнюючий, потім наноситься бітум, засипається дрібною фракцією щебня і укатується катком. Ця технологія забезпечує ізоляцію дороги, це саме важливе, тому що якщо немає ізоляції, дорога руйнується дуже швидко. Вода, сніг, дощ, льод і з'являється ямковість на дорогах. Дорога після поверхневої обробки не руйнуватиметься 7 років, запевняють фахівці. Таку технологію на Сумщині застосували вперше. Відремонтували цю ділянку дороги на суму 4 мільйона гривень. Що це дало можливість? Це технологія, так звана поверхнева обробка. От, вона не така дорога, як поточний чи капітальний ремонт, але ви бачите, вона забезпечує і якість самого дорожнього покриття, і саме головне, захищає дорогу від проникнення опадів в дорожнє покриття, в ґрунт, завдяки чому руйнуються, пришвидшується руйнування доріг. У 2020 році коштом державної субвенції, яка щорічно надходить до обласного бюджету, планують провести середній поточний ремонт на комунальних автошляхах Миропілля та Великої Рибиці. Тетяна Мостіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Двадцять 8 років тому Верховна Рада УРСР прийняла акт проголошення незалежності України. І щороку, 24 серпня, українці по всьому світові відзначають одне із найбільших державних свят – День народження Незалежної України. Як святкували річницю сумчани та якого майбутнього чекають для нашої держави – у сюжеті. Урочиста хода центральною вулицею міста у барвистому національному вбранні з синьо-жовтими стягами. Так, від самого ранку сумчани зустрічають одне з найголовніших державних свят – День Незалежності України. Я бажаю нашим сумчанам мирного неба, щастя, благополуччя їхнім родинам. І, звичайно, всього найкращого всім нашим сумчанам. Для нас і для цих учасників АТО і операції Об'єднаних сил – це свято, день народження нашої держави, котру зараз наші хлопці виборюють на сході України. Хотілося б виразити їм підтримку нашу, хай їх теж Бог береже і дай їм Бог повернутися всім живими. Слава Україні! Щоб мир був на землі, щоб було все саме найкраще в людях, щоб всі посміхалися і радісно всім було. Бути незалежним означає бути вільним. За свободу та право жити на своїй землі українці боролися у всі часи. Відстоюють цілісність своєї держави і сьогодні. Багато століть українці виборювали незалежність, і вона далася дуже дорогою ціною, ціною життя та зламаних доль. Україна моя, я дуже хочу, щоб ти була вільна, багата, незалежна, і це залежить тільки від кожного з нас. Ми здобули незалежність, тепер наша задача її зберегти. Я впевнений в тому, що ми несемо в серце ці слова, ці мислі, ці думки. Я впевнений в тому, що найкращі часи, вони вже у нас на порозі. За традицією, День Незалежності України сумчани покладають квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. 28 років тому ми стали на шлях національного відновлення, розвитку нашої держави. І процес державотворення продовжується і зараз. Друзі, і кожен з нас є його учасником. І я думаю, дуже правильно, щоб ми це відчули. Тому що від нашого бажання, від наших можливостей залежить, як будуть жити наші діти і наші онуки. Багато поколінь мріяли про незалежність, про свободу, про заможне життя. І ми цього варті. І 28 років був прийнятий акт про незалежність України. Ми думали, що створення незалежної держави – це просте діло, проста справа, але дійсно відбудувати державу –
це дуже складний механізм, це дуже складна, трапітка робота. В це свято я хочу всім вам, нам побажати єдності, єдності влади, єдності людей, єдності держави. Адже саме в єдності – сила України. І радість у серці дзвенить, ти ж перлів найкраща перлина, безхмарного неба блакить, держава моя, Україно! Марина Карпенко, Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Шаную воїнів, біжу за Україну. Аби вшанувати пам'ять тих, хто ціною власного життя захищав державу на Сході, понад 100 сумчан подолали дистанцію у 5 кілометрів. Тетяна залишилась вдовою 5 років тому. Її чоловік, почесний громадянин Сум, Микола Осипов, загинув під час обстрілу в селі Побєда Луганської області 3 вересня 2014-го. Під час обстрілу базового табору сумського артполку. Сьогодні жінка разом із дітьми – учасники забігу у пам'ять про полеглих воїнів. Перш за все, для того, щоб люди пам'ятали наших героїв, для того, щоб долучалися до цієї доброї справи, люди, які загинули, були дуже гарними, були спортсменами, тому ми продовжуємо їхній марафон. Серед сотні зареєстрованих на забіг сумчан – 28 артилеристів і військовослужбовців Національної гвардії України. Я біжу за Олександра Буйвола, я його, звісно, не знаю, але я участвував в мітингу на відкритті меморіальної дошки возле його школи, його селі. Просто хочеться підтримати всіх воїнів. Перед стартом кожен учасник заходу отримує футболку з номером та прізвищем бійця, на честь якого здійснює забіг. Це підтримка, в першу чергу, мені здається. Це підтримка не тільки тих сімей, які втратили свого годувальника, це підтримка всіх тих військовослужбовців, які зараз знаходяться у нас, да, на Донеччині, на Луганщині, які ведуть військові дії за те, щоб у нас тут було все тихо, мирно, спокійно. Біжу за Сергія Табала. Чому саме за цього? Ну, ми жили на одній вулиці поруч, а на Харківській, то тому вирішив. Це важливо шанувати пам'ять воїнів АТО, живих та неживих, то тому вирішив долучитися. Після подолання дистанції у 5 кілометрів учасники забігу діляться враженнями. Пробіг за 19:23 – це мій найкращий результат, але враховуючи те, що спеки, я пройшов після нічної зміни, то в принципі нормально. Важко, ну фізично важко, але коли згадуєш, для чого ти біжиш, що це пам'ять хлопців, які воювали, і ти розумієш, що ось їм було важко, а тобі ні. Ідею всеукраїнського забігу в пам'ять про полеглих взяли в США, де з 2008 року проходить захід під назвою «Біжи за полеглих», говорять організатори. В Україні захід вперше провели у 2018-му в Києві. Цьогоріч до акції долучилися Миколаїв, Дніпро, Луцьк, Чернівці та Суми. Це не спортивна подія, це соціальний проєкт. Ми біли і думали про людей, про друзів, побратимів, які загибли. І ми писали їх прізвища, імена, ми писали їх позивні на номері і бігли з думкою про них. Ми актуалізуємо пам'ять про загиблих військових на Сході України і нагадуємо про те, що війна йде і досі триває. І невідомо, коли вона закінчиться, а хлопці, які зараз там гинуть, вони гинуть за нас. Першим лінію фінішу перетнув сумчанин Дмитро Бойко. Минулого року він був учасником марафону в Києві, де посів 5-те місце. Робіть кожного дня зарядку, все буде добре. Дякую друзям, які запросили мене на цей захід. Все добре, все чудово. Підтримуйте себе в формі, будьте здорові. На футболці переможця ім'я почесного громадянина Сум Олександра Ткаченка, майора міліції, який загинув у липні 2014-го на Донеччині. Пам'ять про героїв учасники збираються бігти і наступного року. Сьогодні ж найкращих з них нагороджують медалями. Усі, хто подолали дистанцію, отримують сертифікати та роблять спільне фото на згадку. Ірина Коплик, Володимир Спасьонов, АТВ. Не приїхав, але все одно привітав. Квартал «Фест» у селищі Підопригори уперше за його 5-річну історію відбувся без особистої присутності Володимира Зеленського. Втім, участь у концерті президент взяв, записавши відеозвернення. Крім того, гостей фестивалю вітали Тіна Кароль, Magic 5, квартал 95 та жіночий квартал. Раз на рік Лебединщина стає справжньою мекою для поціновувачів сучасного українського гумору. Одна за одною машини рухаються в бік селища Підопригори. Глядачі в очікуванні виступу улюблених кварталівців не гають часу. Перші світлини з президентом, чи завітає він особисто, залишається головною інтригою.
Ми чекаємо, ми досі чекаємо, тому що ми всі чекаємо так. А? Тому що гелікоптер. То немножко другої, вертольотики літали, да? Ще другої, да. Ну, це жарти, ні. Тому так, той долітався, да. Я всім кажу, ми, нас є, немає такого, що ми хочемо зробити грошей на цьому фестивалі. У нас є одна ціль – вийти в ноль. Мені здається, що це у нас у всієї країни така ціль. Ведучому квартал-фесту Артему Гагаріну почуття гумору не бракує. Канал називається «Артем Гагарін ТІВІ», тому дивіться «Артем Гагарін ТІВІ». За гарним настроєм до Підопригор щороку з'їжджаються гості з різних куточків України. Все отлично, все понравилось. Ми з Тростенецького району, село Печини. Жена вийшла сама, шляпу купила, ну і все. Це в нас найактивніший чоловік. Кстати, ініціатор будівництва храму, у нас є храм архістратіга Михаїла. Благодаря йому у нас в селі з'явився храм. Ну і взагалі він активний чоловік. Ой, не можна розказати, тут все так добре. Зеленського любимо, всіх. Ви бачите, що дуже багато усміхнених людей. Люди відчувають, що сьогодні саме на цьому місці, коли ми збираємося, у нас виникають позитивні емоції. І ці емоції направлені не тільки на святкування, а й на роботу. І я думаю, що той народ, який вміє відпочивати, він вміє і захищати, і працювати. І ми дякуємо сьогодні кварталу, дякуємо, що ми 5 років співпрацюємо. Останні 4 роки День Незалежності святкували разом. До гостей фестивалю президент України цього разу звертається у відеозверненні. Я пам'ятаю, як ми кожного року співали гімн України під світлом 150 тисяч ліхтариків ваших мобільних телефонів. І я ніколи не забуду, як тепло зустрічає Сумщина. Тому цього року я не міг не привітати вас з Днем Прапору і з наступаючим Днем Незалежності. Цей фестиваль ми започаткували ще у 2014 році. Складний час для кожного з нас, для нашої країни і для Сумської області, яка є прикордонною. Ми зробили це з однією метою – об'єднати Сумщину та всю Україну. Квартал 95 порадував новою програмою. Точно больно немножко политика в колоде. Сегодня будем пробовать тоже. Получит даже новый президент, наш друг Владимир Александрович Зеленский. Но политические шутки все равно будут. Конечно, конечно. И песни. Я надеюсь, кто-кто, а нас-то он трогать не будет. Володимир Зеленський, керівник Офісу президента, Богдан стали героями вокально-гумористичної пісні. Я буду твоєю водою, вкусною шаурмою. Самой большой двойной, шуткой твоей смешной, не понимаю сам, Богдан или Богдан. Інша мініатюра про те, як реагують на президента посадовці на місцях. Зеленський приїжджав. Да. Ну і що? Он у меня был, нет в этом ничего страшного. Не нужно бояться, вы что? Где у вас, кстати, а кто? Я в него выйду! Он нас всех посадит! Кварталівці заряджають позитивом та дають жителям Сумщини надію на зміни. Жителям Сумщини я хочу пожелать, щоб у них появились дороги наконец-то. Ви вже в такой секундочке от этого, я надеюсь. За команда просто обязана закатати здесь все. Не все в асфальт, ну хоча б асфальт в асфальт. Серед сумських виконавців, що виступали для гостей фесту, Юлія Бухарєва та Василь Жадан. Пісні, гумор, драйв було чим зайняти себе і дітям. Для них влаштували окрему дитячу зону. Гуляння тривали до пізнього вечора. Дуже круто, що на Сумщині є такий фестиваль, де можна відірватися наповно, де абсолютно безкоштовно можна почути всю атмосферу українського духу, української нації. Я думаю, це найкращий за це літо фестивалі. Анна Світлична, Євген Сердюк, Олександр Яловець, АТВ. Його чекали на квартал фест, та Володимир Зеленський, який був одним із засновників фестивалю, не приїхав, бо надто завантажений справами. Чи помітили сумчани результати роботи президента Зеленського за перші 100 днів на посту голови держави? Дивіться далі. Що таке 100 днів? Ще рада немає, що там він може зробити за 100 днів сам. Буде рада, буде рішатися все. Поки я не бачу. Дуже ми сумніваємося, що він щось буде хороше робити. Ну, я к нему уваження отношусь, дуже хороше к нему. Ну, а діло в тому, що то ли у нього нет рішительності, то ли йому це мішають,
то ли еще какая-то причина. Ну, дай Бог, чтобы ему у него получилось. Дай Бог. Якщо чесно, то нічого не бачимо поки що. Ну, надіємося, що щось зміниться. Коли йому розв'яжуть руки, тоді він щось покаже. А зараз занадто рано щось казати. Так що чекаємо, як тільки 29-те, тоді щось буде. Та ми якось не слідимо за політикою. Я бачу душевне рівновесі, удовольствие. Може, надіжда є. А дорог нема. Ніяких не бачу. Суттєвих поки не побачили. Але чекаємо на те, що просто період короткий пройшов. Ми придивляємося. Треба час, я розумію, так, для того, щоб щось змінити. Обіцянки і все. Розмови, шум навколо цього і все. Більш нічого. Надіжда завжди є, звісно. Нове лице, не знаю. Не знаю, а що можна за 100 днів? Ще ж не... Вони ж ще не Верховну Раду то не відкрили свою, так що хто. Мені подобається, що він молодий, енергічний. А там що Бог дасть. Спасибо Богу, хоч так поки. А там, думаю, буде краще. То, що зроблено з Зеленським за 3-4 місяці, скільки він на посту президента. Да, мені кажется, більше зроблено, ніж предыдущі президенти зробили за 5 років. Поэтому мы очень довольны, и изменения видно, потому как меняются дороги, делаются. Вот в Лебедин, сторона Лебедина, Ахтырская трасса. И вот ехали на Кременчуг, Полтавская трасса, мост новый делается. Как-то, мне кажется, Украина задышала. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua або ж на нашій сторінці у Facebook. Далі для вас прогноз погоди. Гарного вам настрою і тільки добрих новин. Залишайтеся з нами.